Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 26 листопада. Сьогодні у випуску. У сумських кіборгів вкрали зарплату. Без грошей лишилося 376 військових. День запитів. На сесії міськради депутати закидали мера питаннями. Пам'яті героя. У Сумах пройшов турнір з плавання, присвячений Олександру Аніщенку. Сумські кіборги лишилися без зарплати. Начфін однієї з військових частин Охтирки, де служать хлопці, втік у невідомому напрямку, знявши з рахунків понад 4 мільйони гривень. На думку громадських активістів, керівництво частини намагається приховати цей факт. Андрій разом зі своїми бойовими товаришами три тижні тримав оборону Донецького аеропорту. Вже кілька днів вдома, але до мирного життя звикнути не може. Коли не стріляють, не спиться, бо привик, що стріляють, тоді спиться хорошо. Ходиш, дивишся, да, приємно, все чудесно, люди ходять на роботу, з роботи. Ну, що привикнемо, куди ми дінемося. Прибувши до Сум, з'ясував, не всі кошти нараховані на його зарплатну карточку. Як нам допило командування, наш начальник фінчастини утік з нашими коштами, там близько 5 мільйонів наших грошей. Що там буде далі, то нам ніхто нічого не розповів, і ми, скажімо так, інформацією не володіємо. Сергій Супрун за фахом лікар, але займається волонтерською діяльністю, возить в зону АТО необхідне. Групу Андрія він вивозив до рідної Сумщини. Під час подорожі, говорить, стали справжніми друзями. Тому перший дізнався про проблеми з коштами через зникнення начфіна Охтирської військової частини. Він попередньо продав свою квартиру в Охтирці, продав свою автівку. З 11 листопада не з'являвся на роботі. І десь близько 17-18 числа було помічено, що зникають кошти з рахунку. Намагались, наскільки мені відомо, силовики намагались якось перекрити рахунок, але ця спроба видалась невдалою. Волонтер називає ім'я зниклого – Квірель Андрій Олександрович. Говорить, є інформація, що в українського військового фінансиста родичі живуть у Москві. Більш за все занепокоїло те, що наші ЗМІ зовсім не висвітлювали цієї інформації. І ми зрозуміли, що, як у нас дуже часто буває, справу намагаються зам'яти. Наша громадськість вирішила, як воно звучить не парадоксально, але стати на захист кіборгів. В Охтирці, де розташована військова частина кіборгів, запит про долю коштів почали готувати депутати. Неофіційно вони підтверджують, що є така проблема, що є задержка по невиплаті заробітних плат, невиплаті по преміальних, ну і так далі. Наскільки я володію інформацією, там КРУ працює, вроді прокуратура працює в військовій частині. У військовій частині, куди журналісти йдуть за офіційним роз'ясненням, зустрічають чергові. Ми хотіли б взяти інтерв'ю у начальника частини або в когось керівництва. Я то, що ви зараз попали якраз на обід. Да, що, нікого немає, так? Да? В 12 часу нікого немає. По обіді повідомляють, у знімальної групи немає акредитації, тому розмови не буде. Натомість коментар дає прокурор. Підробивши фінансові документи на отримання коштів, отримав з рахунку військової частини перевести кошти на карткові рахунки свій та цивільних осіб, які не мають ніякого відношення до військової служби. І таким способом на ці карткові рахунки було переведено 4 мільйони 267 тисяч. Ці кошти призначалися для виплати грошового забезпечення 376 військовослужбовцям. Завдяки спільним управлінням СБУ Сумської області заходами оперативно вжитими вдалося заблокувати на вказаних карткових рахунках банку понад 200 тисяч гривень. Тим часом кіборг Андрій подумки повертається до Донецького аеропорту. Ну, з однієї сторони, скажімо так, і не хочеться їхати, а з іншої сторони, хто як не ми. Мішки берге. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ.
День запитів. Саме так в кулуарах депутати назвали сесію міськради. Вона і справді відзначилася рекордною кількістю депутатських запитів. Їх нарахували більше 20. Майже усі адресувалися меру і стосувалися актуальних проблем міста, невиконаних обіцянок, а також складу виконавчого комітету. Сесія розпочалася із повідомлення. Ярослав Куц вийшов зі складу депутатської групи ЄС «Європейські Суми». Все дуже просто. Справа в тому, що якби я командний грок, був міський голова, він звільнився. Я був головою фракції, я пішов з голови фракції. Тобто абсолютно логічний наступний крок – вийти із фракції, тобто стати взагалі, ну, скажімо так, незалежним ні від кого, ні від чого. Тобто на сьогодні, ну, якби я завжди працював над інфраструктурними об'єктами. На сьогоднішній день є, скажімо так, такої можливості ми на сьогоднішній день немає. Треба все починати з чистого листа. Під час формування порядку денного меру Сум нарікають за відсутність на сесії його заступників. У мене до вас запитання. Чому в сесійній залі не присутній ні один ваш заступник? Щось у нас за система така стала, у нас заступники в сесійній залі майже ніколи не присутствують тут, крім одного Войтенка. Їм, мабуть, це не цікаво. Далі депутатські запити. Їх оголошення цього разу тривало як ніколи довго. Серед найважливіших – від Ігоря Бабенка з приводу корупційних дій керівництва Української академії банківської справи. За словами депутата, працівники вишу скаржаться на незаконний розподіл житла у будинках по вулиці Прокоф'єва. Квартири надали не тим, хто першим стояв у списках. Ігор Бабенко просить міську владу та НБУ надати усі документи з приводу розподілу квартир, а обласну прокуратуру перевірити дії керівництва УАБС. Також обранці цікавляться у мера, чому виникла затримка із придбанням тролейбусів і хто у цьому винен. У міському бюджеті міста Суми на цей рік були заплановані кошти на придбання 9 нових тролейбусів. Тендер відбувся, ім'я переможця відомо. Але в засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що тендерна документація була виписана з помилками. Тим самим переможець конкурсу не може виконати тендерних умов, а сумчани знову не отримають довгоочікуваних нових тролейбусів. Прошу вас надати мені відповідь, чи дійсно ця інформація відповідає дійсності, хто персонально винен в цій недбалості і яке покарання ви, як міський голова, плануєте запровадити цій особі. Голова депутатської групи ЄС «Європейські Суми» вдруге просить Олександра Лисенка пояснити відсутність на засіданнях виконкому Сергія Бєсєдіна, який свого часу побував у полоні сепаратистів, а також доцільність його перебування у складі міської ради. Неодноразово каже, що він контужений. Я гадаю, що, до речі, контуженим не місце у нашому виконавчому комітеті. Також Анатолій Жук просить надати інформацію щодо премій та доплат, які отримувало керівництво міста у скрутний для країни час. Прошу у 10-денний термін надати наступну інформацію. Якого розміру премії та надбавки у відсотках до посадового окладу та його абсолютному вигляді в гривнах отримували міський голова, його заступники та секретар Сумської міської ради в період з травня по листопад 2014 року? Хочу сказати, що вчора хлопці приїхали з зони АТО і повернули мені мою особисту карточку зарплати, на якій залишилось 1200 гривень. Тобто всі кошти, які в мене є, я надаю карточку їм і кажу, використовуйте як потрібно. Ігор Перепека зачитує звернення свого колеги. Воно стосується кулуарного обговорення кадрових змін у міській раді. В інтернеті з'явилось відео, де члени виконкому вирішують, як вони будуть звільняти працівників Сумської міської ради. Прошу надати інформацію, кого персонально буде звільнено в такий спосіб і для кого із ваших радників готується робоче місце. Депутат від ЄС «Європейські Суми» Ірина Дяденко оголосила запит, у якому просить міського голову пояснити, чому не працює муніципальний портал і на якій підставі Олександр Лисенко звинувачує у цьому свого попередника. За словами депутата, обвинувачення у випадку відсутності доказів може загрожувати меру ув'язненням. Не бажайте нікому тюрми ніколи. Ну, я розумію, що ви хочете мене в тюрму посадити, але ви ж жінка, ну будьте добрее, пожалуйста. Ну, ви розумієте, що я не бажаю нікому тюрми, і от ви не бажаєте. Усього депутати зачитали більше 20 запитів. У них, зокрема, йдеться про недобудову у футбольному центрі «Барса», борги міськводоканалу, оренду комунального майна. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ.
200 років минуло з дня народження Тараса Шевченка. Видатний письменник і художник став символом не лише української культури, а й усього етносу національного самовизначення. Тому цілий рік в Україні проходять заходи із шанування великого кобзаря. Не стали винятком і Суми. У Академічному театрі імені Щепкіна пройшов концерт народних колективів міста. Символ української незалежності, батько народної творчості, пророк. Так і з теплом і вдячністю називають кобзаря у народі. Він виходить з народу, і його речі, його твори дуже близькі мені. І в моїх роботах, які роблю, я багато звертаюся до його творчості. Ось, наприклад, робота, як побачимо, проводжала на війноньку, дарувала хустоновніку. Різьбярі по дереву, ткачі, крамісти і художники. Сумщина багата на таланти самобутнього мистецтва. Професійні майстри та аматори вносять частку народних традицій у свої вироби. А раніше ляльки робилися бабусями, матусями, а потім яка дівчинка підростала, вже й сама могла виготовляти собі ляльки. Вони є оберегові, ляльки для гри, ляльки обрядові, до певних свят. До річниці з дня народження Шевченка 60 робіт представили студенти Сумського училища культури і мистецтв імені Бортнянського Роменського училища «Клаптикова пластика». Показали перлини своїх фондів Сумський художній та краєзнавчий музеї. Окраса виставка – це рушник, який був виготовлений в місті Кролевець в 1847 році. І практично рушник, який був в той же час, коли жив великий наш кобзар. На сцені театру імені Щепкіна – народні колективи обласної філармонії, артисти та ансамблі «Сум». Твори Тараса Шевченка у їхньому виконанні звучать урочисто і водночас проникливо. Впродовж року у Сумах проходять поетичні читання, спектаклі, літературні та музичні вечори до 200-річчя з дня народження видатного поета. Майже виходить на фінішну пряму рік, присвячений 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І сьогоднішнім заходом ми хотіли ще раз підкреслити ту величезну роль формуванні культурної і національної свідомості, яку зіграв великий кобзар. Людина, котра жертвувала власними інтересами на користь свого народу, творець українського літературного слова, значення його життя і творчості не втратило сенс і в наш час. Натомість набуло нового забарвлення. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ. Заплив пам'яті. Турнір з плавання, присвячений Олександру Аніщенку, зібрав у спорткомплексі «Динамо» учнів та вчителів сумських шкіл. Змагання відбулися за сприяння управління СБУ. В басейні та на трибунах аншлаг. Сьогодні міряються силами плавці чотирьох вікових категорій – від наймолодших семирічок до старшокласників і вчителів. Перед вирішальним стартом школярам дають кілька хвилин на розминку. Маріна, давайте лучше! І хоча на змаганнях вони представлятимуть різні школи, Настя бажає подрузі лише перемоги. Дівчата зізнаються, своїй дружбі завдячують саме плаванню, тому й наразлива вода. Я займаюся 2 роки плаванням, теж показую хороші результати. Найшвидше – це 50 метрів кроль за 35 секунд. Ми настроєні на побіду. Я вірна, що ми побідемо. Взяти участь у змаганнях їх змусив не лише спортивний інтерес. Кожен із учасників розуміє, заради кого плестиме свою дистанцію. Звісно, ми наслышані об герої нашому, і, звісно, ми будемо чтити пам'ять, навіть таким образом, проводя в честь нього соревнування. Для Софії такі змагання не перші. Раніше дівчина професійно займалася плаванням, тепер це стало улюбленим хобі. Любой турнір – це опит, во всякому випадку, і я люблю свій вид спорту і люблю соревнування. Невід'ємною частиною життя спорт був і для Олександра Аніщенка. Полковник Сумської Альфи СБУ загинув 5 травня, рятуючи пораненого товариша з поля бою у зоні АТО. Із ініціативою влаштувати турнір його пам'яті виступила 4-та школа, в якій навчався герой. Аніщенко Олександр був не лише є випускником нашої школи, він є гордістю нашої школи. Крім того, він дійсно справжній динамівець. Він спортсмен від Бога, він займався різними видами спорту, в тому числі був активним плавцем. І ми хочемо
таким чином вшанувати пам'ять. Ми хочемо, щоб наші діти пам'ятали своїх героїв, тому що Олександр Аніщенко – це дійсно людина з великої літери. Турнір пам'яті, говорять організатори, буде щорічним, аби згадка про патріота України довго жила у серцях сумчан. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Ніни Стоєн. З вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.